Навмисних підпалів у притул не бачать. Розпалене багаття та закорочення електродрутів ймовірними джерелами займання на Луганщині називають співробітники кримінальної поліції. Зокрема, в селі Смолянинове Новоайдарського району вогонь, твердять, розповсюдився під високовольтною лінією у Половинках та Запорізькому Старобільського району. Запевняють, що було так само і у районі Щастя теж. А от у селищі Білокуракине, наполягають у поліції, місцева мешканка вирішила розпалити багаття на своєму городі, щоби випалити бур'ян та суху траву, а вогнище перекинулося на суху вербу, що росла неподалік городу. Наразі поліція виявила і дослідила 4 джерела займання. Загалом треба з'ясувати причину у 146 осередках. За попередніми оцінками ДСНС, орієнтовна площа Загорянь становить понад 22 тисячі гектарів. Вже загинуло 11 людей, 18 шпиталізовані. На цей час не всі пожежі ліквідовано. Горить, зокрема, у Кремінському районі. Вогонь там наближається до селища Стара Краснянка. В поліції відкрили кримінальні провадження. Не виключають і людський чинник, але навіть вживати слово «в підпал» ніби сором'язливо уникають. Але саме навмисні підпали влаштовували окупанти сигнальними ракетами, зокрема, неподалік селища Оріхове. Питалися нас підпалювати і вилазили, підпалювали так, типу як коктейль молот, щось типу того похоже було, кидали. І світительними ракетами пробували, ось сюди ззаді на мене запускали.